Бажаю всебічного здоров'я, кавказського довголіття. Хай вам сонце сяє, тепло до ніг, радості, щастя, здоров'я на роки, на довгий вік. Хай вам поталонить щодня, щогодини, друзів вірних, ні краплі біди, хліба, достатку, світлої днини. Хай вам прозориться світла блакить, зірка удачі завжди пламенить. Хай заповітні здійсняться мрії, і зірка завжди пламенить. Стелися, доле, через все життя, лише добром для доброї людини, на довгий вік, на многі літа, на шану від людей, тепло родини. Роки летять, мов лебеді у вирі, життя іде, його не зупинить. Прийми вітання наші щирі, до років сто щасливо жить. Хай будуть поруч віра і надія, як два крила, що в пости нададуть. І сам Господь по милості наділить, ще довгих літ, що сонцем виграють. Хай Матір Божа тебе охороняє, в душі панує мир і доброта. Ісус Христос здоров'я посилає на многі і благі літа. Достатком хай оселя твоя буде повна, нехай скликає внуків і дітей, а ти красива, горда і щаслива, до сотні літ зустрічала гостей. Таких друзів. Я дякую вам усіх, кого я знаю. І щастя бажаю теж. Давайте сюди той платок. Та ні, вже не дам. Та ні, вас укутають нормальним. О, царське. Щоб тепло було. Ой, красиво. Щоб не мерзло хоч. Бо я прожила не так собі. Щоб уранку та була, і в мене було друзей, і вообще ось перший самий той, що вона мене зустріла. Ми бажаємо вам щастя і добра, хай теплом огортає вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Здоров'я вам! Добре, що ви є, що ви так... Щиро дякую. Дай Боже вам здоров'я. Спасибо, спасибо за всі слова, за твоїх тих дівчат, що вони тут, що я їх бачу, що я з ними... Що ви в нас така є. Знаєте, в молодості було всіде, як бажаємо щастя, там, кохання і все. А потім мені одна мудра жінка каже, коли немає здоров'я, тоді десь щастя дівається. Так що вам здоров'я, здоров'я і здоров'я. Василіс, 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 ще раз. Від щиро серця, дівчата, я вам всім дякую. Я відключила, поки піти. За те, що ви прийшли, піддержали мене. І вам кажу дякую, я випрошувала. Спасибо, спасибо. Спасибо. І бажаю того ж самого, що ви мені тільки що бажали.